В Індонезії знайшли бортові самописці літака, який напередодні впав у море. Найближчим часом їх відправлять на розшифровку. Пошуково-рятувальна операція триває. Дайвери знайшли уламки літака в Яванському морі на глибині 23 метри. Їх вже доправили в порт. Нагадаю, літак прямував за маршрутом Джакарта-Понтіанак. Трагедія сталася між островами Малей-Ланканг. Літак впав у море. Після злету борт піднявся на висоту понад 3 кілометри, проте приблизно за хвилину опустився практично до рівня моря, після чого з ним зник зв'язок. На борту було 62 людини. Ми отримали сигнали чорних скриньок і дізналися таким чином їх координати. Сподіваємося, скоро встановимо причини аварії. Ми також знайшли деякі залишки літака. У Міністерстві закордонних справ України висловили співчуття через авіакатастрофу в Індонезії. Відповідний пост опублікував у Твіттері головний дипломат Дмитро Кулеба. Вражений трагічними повідомленнями про авіакатастрофу в Індонезії, я глибоко співчуваю родинам жертв. У цей складний час Україна стоїть поруч з народом та урядом Індонезії.